Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Розділ 19. У сні і наяву. Де ти цілий день бігаєш, не ївши? Диви, аж очі позападали, докірливими словами зустріла мене мати. Та що ви, мамо, я юшки отако наївся, ох і смачна. Там один Сашко такий мастак виявився, краще любого куховара. Так несподівано прохопився я, що ледве встиг собі рота затулити, щоб зовсім не проговоритися. Мати помітила мій жест і, підозріло глянувши на мене, спитала: «Про якого це ти Сашка?» «Та про Юрчишина», – почав виплутуватись я, як в'юн з сітки. «Отой, знаєте, що біля млина живе дядька Михайла син, а сам аж млію всередині. А що, як мати його сьогодні в селі бачила? Пропав тоді». «Ні, пронесло. Мати нічого не сказала, значить, не бачила». «Так що, добре клювало?» – лагідно усміхнувшись, спитала мати. «Поганюче, ледве на юшку наловили, не червоніючи, брехав я. Ми сьогодні на ніч збираємось на плеса. Пустите?» «Подивимось, подивимось. Іди на дров урубай, а то в мене вже всі вийшли». І я радий, що все так добре обійшлося, побіг рубати дрова. До обіду я все коло матері. То води принесу, то помиї виллю, то в хаті підмету. Такий хороший хоч до рани прикладай. А що поробиш, треба, щоб на ніч пустили. Кукурузу щекатиме. Після обіду чогось мені очі злипатися почали, далися в знаки нічні пригоди. Приліг я під грушею в холодочку і одразу ж упав у сон, як сокира в воду. І наснилося мені щось чудернацьке. Не сон, а просто кіно. Стою я, значить, на березі острова Переекзаменовки, стою і бачу. Випливає на плесо корабель. Величезний білий океанський корабель, я такий тільки в кіно бачив. Трипалубний, а труба завбільшки, як вся наша хата. Я стою і дивуюсь, як це він через вузенькі стружки в очеретах проїхав. Та не встиг я добре надивуватися, як з корабля спускають трап, і по трапу йде на берег Гребенючка. Підходить до мене і каже: «Здрастуйте вам. До вас на острів приїхала німецька делегація піонерів. Ви будете за перекладача». Я здивовано дивлюсь на неї, і мені хочеться сказати: «Чого це ти, дурепо, мене навизвеш?» Але я чомусь чемно відповідаю: «З великою радістю. Але хочу нагадати вам, що я в школі вивчаю, як вам відомо, англійську. І по-німецькому говорю не дуже вільно. По-німецькому я знаю лише три слова – «der Tisch», «der Stuhl» і «der Bleistift». «Нічого, – каже Гребенючка, – цілком досить. Приймайте гостей, ось вони, будь ласка». Я дивлюсь і бачу, що по трапу спускаються Ігор, Сашко штурман і Валька. «Он воно що, так вони, виходить, німецькі піонери, а не наші. Ми йдемо по острову і підходимо до куреня. Біля куреня стоїть Кукурузо і колупає в носі. Знайомтесь, губернатор острова Переекзаменовки Робінзон Васильович Кукурузо, кажу я, як мені здається, по-німецькому, а сам думаю: тю, чого це я його губернатором охрестив? Що він, капіталіст чи що? Він же наш, радянський Робінзон, треба було, мабуть, сказати голова сільради. Але яка ж тут сільрада, коли він на острові один? Між тим Кукурузо каже: будь ласка. І ми входимо в курінь. Входимо в курінь і опиняємось у великій світлій кімнаті, де все біле, як у лікарні. Посередині на білому столі стоїть блискуча нікельована каструля. «Каструля», – пояснює Кукурузо, – «на транзисторах. Сама варить без вогню». «Ти диви, о чортів Кукурузо, таки понавидумував оте на транзисторах. Дер Штуль?» – питає раптом Валька. «Дер Бляйштіфт», відповідаю я, і сам дивуюсь, як складно виходить. Адже вона спитала: «Слухайте, а як з вашим секретним ділом?» А я відповів: «Все в порядку, не хвилюйтесь. Яка гарна німецька мова. Одне слово скажеш, і все зрозуміло. Треба буде на той рік попроситися в школі в німецьку групу. Обов'язково. Відмінником у ній стати, раз плюнути. Тепер я розумію, чому всі вони, і Валька, і Ігор, і Сашко – відмінники». І тут я раптом бачу, позад Вальки стоїть у капітанській формі Книж, а біля нього голий у масці і в ластах Бурмило. «Вермахт. Подарунок від німців. 20 залізних. Сьогодні вночі», – згадую я, і все мені враз пішло-поїхало вниз. А Книж підходить до мене і грізно каже: «Дамі, завжди треба звільняти місце». І щосили штовхає мене в груди. «Тільки так», – чується голос Бурмила. І я лечу, лечу, лечу кудись у безодню. Геп! І просипаюсь.
От таке чорті що наснилося мені. І вмить я згадав, що мені треба їхати на ніч у плавні. Що сьогодні вночі, так і сьогодні вночі. І так мені зробилося маркотно, що й передати не можу. Матері не було, пішла в поле. Батько зранку на роботі, ніде нікого. А тут ще цей сон. Не міг я сидіти на самотині. До людей мене потягло, на вулицю. Як добре все-таки, що є на світі люди. Он до голопуза дітлашня сусідська в колі і заболочені кораблики впускає. А все одно глянеш на них і легше. Зазирнув я у двір до ренів. Дід Варава сидів на призбі і мантачив косу. «Ех, нічого ви, діду, не знаєте, де зараз ваш дорогенький онук Ява, – подумалося мені. Якби ви знали, не сиділи б так спокійно, а вночі сьогодні хто зна що його чекає? Справжня військова операція, може й стріляти доведеться?» «Ех, проскочив я повз відчинену хвіртку, щоб не помітив мене дід, а то ще чого доброго питати почне. А може не приїде Книж? Захворіє або що, всяке ж буває». Але ні, навряд. Такі не хворіють. Назустріч Галина Сидорівна. «Здрастуйте!» – привітався я до неї чемненько, а в душі «Прощайте, Галино Сидорівно, може й не побачимось більше». Іду далі. І раптом... «Чого ти носа повісив? Знову щось накоїв і мати ременя дала?» – почув я несподівано. Біля колодязя з відрами і коромислом стояла Гребенючка і дивилася на мене усміхнено. «І чого це ти сам? А де ж твій переекзаменовщик? Посварилися, може? Мабуть, треба було їй сказати щось різке або уїдливе, не твоє свиняче діло. Але мені не схотілося такого говорити. І я просто сказав, він у пісках у тітки. А ти, бідненький, ходиш і плачеш. І знову я втримався від обов'язкового в таких випадках. Сама ти плачеш, оно витре під носом. А чесно признався, не плачу, але скучаю». Мої незвично смиренні відповіді, мабуть, здивували і розчулили Гребенючку. Вона глянула на мене з щирим співчуттям і сказала, «Так чого ж ти до школи не приходиш, на майданчик? Ми там завжди в волейбол граємо і в інше». «Та...» – невиразно протяг я, і мені раптом дуже захотілося розказати їй і про острів, і про Книша з Бурмилом, і навіть про сон, що наснився мені сьогодні. Я ледве втримався. Якби це була тільки моя таємниця, я б таки, напевне, розказав. Але кукурузо! Він би ніколи не простив мені цього. Як важко іноді бути вірним другом. І ще я несподівано подумав, а чи вміє Гребенючка танцювати козачок? І хоч я не знав, але чомусь вирішив, що, мабуть, уміє. Поки ми говорили, вона опустила відро в колодязь і тепер почала витягати. Я спершу дивився, потім у душі махнув рукою, а кукурузу все одно не бачить, і сказав, давай поможу. Вона нічого не відповіла, я взявся й собі за ручку, і ми почали крутити вдвох. Ми крутили так завзято, що відро гойдалося там, у глибині, стукалося об цямрини, і чулося безперервне хлюпання, мов водопад. Коли ми витягли, води було всього пів відра. Ми глянули одне на одного і засміялися. «Давай ще». Мені було дуже весело отак удвох крутити корбу. Наші руки торкалися, ми штовхали одне одного, а один раз навіть стукнулися лобами. І весь час сміялися. І стало шкода, коли відра були вже повні. Вона почепила їх на коромисло, взяла на плечі і пішла, похитуючись. Десь в глибині ворухнулася в мене думка. Було б помогти їй піднести хоч до воріт. Але на це вже в мене не вистачило пороху. І я тільки мовчки дивився їй у слід і думав, що на безлюдному острові я б не жив ні за що в світі. Навіть за мотоцикл з коляскою. «Прощай, Ганю, може ми й не побачимось більше. І ти все життя згадуватимеш оцю нашу зустріч біля криниці». «Ой!» – згадав я раптом. «Кукурузу ж скигликів просив привезти, а скоро ж продмаг закриється». І тут, наче кийком, по голові стукнула мене думка, «Леле, у мене ж грошей ні копійки, а скиглики 9 копійок 100 грамів. Що робити, коли мати і тато прийдуть, продмах буде закритий?» Гребенючка вже входила в свою хвіртку. «Гр! Аню!» – гукнув я, чи не вперше в житті називаючи її на ім'я. Вона хитнулася і аж вихлюпнула воду від несподіванки. «Ганю!» – підбіг я до неї. «Стривай! Знаєш що?» «Позич мені 9 копійок, мати з роботи прийде, я одразу віддам». «Нащо?» – лукаво глянула вона на мене. «На цигарки, да? На цигарки?» «Та які там цигарки? Дуже треба, я на рибалку на ніч їду, гачків купити, а то сільмага закривається. Чесне слово віддам, позич. Тільки в мене 9 нема, у мене 50 цілих, мати на книжку дала».
Ох, гарна книжка продається. То я здачі принесу, я швидко. Пожди, я винесу. Коротше кажучи, скигликів я купив, гребенюці здачі відніс, а коли мати прийшла, і борг віддав. Усе вийшло добре. Навіть не довелося довго просити в матері 9 копійок. Одразу дала і на ніч відпустила. От що значить бути хорошим і виконувати все, що тобі наказує мати. Ще й харчів напакувала повнісіньку торбу, наче я на місяць мандрувати їду. І коли зайшло сонце, я вирушив. По дорозі у сінях поцупив ще довгеньку мотузяку припиначку, на якій мати колись припинала бичка. Хто зна, може доведеться зв'язувати, так щоб було чим, подумав я, відчуваючи при цьому холодок у животі. Слава Україні! Радіо без цензури. Для людей з Україною в серці.